Ранок, everybody, ось таке питаннячко з чату. Є геометрія, її хочеться трохи закрутити, операцію твіст, але при виборі операції воно обирає повністю весь об'єкт, а треба скрутити тільки лопаті. Ну і питання, яким чином це, умовно кажучи, зробити. Тож, давайте перейдемо до SolidWorks і подивимось. Момент номер перший, який в нас є. Тобто ми йдемо Insert, Feature, Flex. Операцію ми обираємо тіло, і воно одразу дійсно обирає повністю все тіло. Хоч гнути, хоч скручувати. Ну, якщо ми тут починаємо скручувати, то, на жаль, ми бачимо, що воно скручує не одну лопать, а абсолютно все і трошки дивним чином. В нас тут є певні речі, які ми можна контролювати. Це ось ця триада. Тобто вона в нас відповідає за те, за ту ось, відносно якої, умовно кажучи, ми все це скручуємо. Це момент номер перший. І момент номер другий – це ось ці частинки, які в нас є. Тобто ми обираємо лише ту частину, яка, умовно кажучи, в нас повинна закручуватись. Таким чином ми можемо обрати лише ось таку частину, ну і подивіться, що в нас, умовно кажучи, буде. Тобто в нас скрутиться конкретно в цьому випадку ось ця єдина частина. От в нас є частина, яка не деформувалася, в нас є частина, яка деформувалася, і є частина, яка знов не деформується, і це залежить від того, як ми виставили ці масштаби. Звісно, що воно зараз покрутило ще дві сусідні лопаті, але, умовно кажучи, можна поміняти місцями операції. От. І, як то кажуть, в принципі, як варіант, це вже досить погано. Але є і інший варіант поведінки, більш контрольований. Для цього ми трошки відкотимось, ми забудемо про цей масив. Далі ми зайдемо в операції ці і відключимо галочку Merge Result, тобто поєднати все це в єдине тіло. Таким чином ми отримали замість одного тіла два тіла. І тепер, коли ми використовуємо операцію Twist, в операції Flex ми можемо обрати лише одне конкретне тіло. І тут вже, як то кажуть, зробити процес таким, яким він нам потрібен, це буде лише для нашого ось цього одного об'єкта. Причому ще раз нагадаю, що ми можемо контролювати ось таким чином, що в нас буде відбуватися, де, умовно кажучи, центр обертання, як то кажуть, тобто якщо ми зробимо ось так, то все закрутиться тільки в одну сторону. Крім цього, можна додати додатково, наприклад, сюди ж ще одну операцію Flex. Вибачте. От, знов ось це. І зробити, щоб воно нам трошки його зігнуло. Але знов ми скажемо, щоб воно згинало відносно початку. Ось приблизно таким чином. І тепер ми можемо поєднати всі ці штуки і, як то кажуть, розмножити. Звісно, що ось цей масив в нас зараз полетить, бо він розмножував операції, а не тіла. Нам потрібно його видалити. Потрібно або поєднати ось це тіло з ось цим і після чого помножити, або спочатку помножити. Помножити в цьому випадку нам потрібно відносно ось цієї осі.
не там, вибачте, відносно ось цієї осі. Потрібно розмножити тіла, ставимо тут галочку і обираємо ось це тіло. Після того, як ми все це отримали, ми кажемо Insert, Features, Combine і поєднуємо повністю всі наші тіла. Але якщо говорити про ось такі лопаті, то, чесно кажучи, вони трошки будуються за іншими речами, за іншими принципами, але для візуального сходства, в принципі, це відносно нормальний варіант. Тож, в принципі, ми можемо зробити операцію Flex на частку об'єкта, і ми можемо зробити операцію Flex повністю на весь конкретний об'єкт, але цей об'єкт повинен бути окремим. І тоді процес стає повністю контролюваним.